Одеські самбісти успішно виступили на чемпіонаті Європи серед кадетів у столиці Латвії Ризі. На рахунку одеських спортсменів 4 нагороди. Роксолана Смащук у ваговій категорії до 40 кілограма поступилася у фіналі Аліні Кулі з Росії та взяла срібло. В активі Дарини Жукової, Григорія Кулі та Максима Парфьонова бронзові медалі. Загалом у скарбниці української збірної одне золото, 9 срібних та 6 бронзових нагород. Наші дівчата в командному заліку розташувалися на другій позиції, а юнаки – на третій.